сама. І щоб нам всім повезло, був завжди вихід і шанс. Нальємо і вип'єм за нас. За нас нальємо вина і вип'єм разом до дна, щоб наша доля вже більше не була сумна. І щоб нам всім повезло, був завжди вихід і шанс. Нальємо і вип'єм за нас. Я требую продолжения банкета. Людини ректор Рожко Микола Михайлович Орсій. Так, я вітаю вас. Ще любимо, я не успів встати. Ми чекали, чекали на ваші галину. Шановні дорогі випускники, дорогі колеги, я сьогодні до вас звертався на урочисті вченій раді. Дійсно, ми з вами колеги, тому що ми маємо з вами один диплом державного взірця. Вам залишилося пройдеша нам трохи, пройти інтернатуру. І в мене вводиться спеціальний соціальний цей напрям, тому що я завідую кафедрою основної факультету психології освіти. Але потрібен час. Вам треба готуватися до цієї ролі. Це не довго, це рік. Я би хотів сьогодні вас привітати з тим, що ви переступили і важливі кроки в своєму житті зробили. Ви отримали дипломи, ви самі відбулися, ви показали собі, своїм батькам, своїм знайомим, що ви є, що ви прекрасні, ви молоді, у вас все впереді. І я би хотів вам побажати, щоб ви не зупинялися перед тими труднощами, які вас будуть чекати в житті. Ми всі отут присутні, починали так само, як і ви, закінчували інститут, перед нами було майбутнє. І ми не знали, як створиться доля, але за ту долю треба боротися. І ви знаєте, сказати, що вам добре буде легко, це нічого не сказати. Дуже важкі часи і економічні, і з роботою. Але я у вас вірю, я надіюся, що ви перейдете ці всі труднощі. Ви станете прекрасними спеціалістами, ви себе удосконалите, ви будете мати свій бізнес, ви будете мати свою клієнтуру, ну, може, пацієнтів, я не знаю, як вам інформаційні правильніше сказати, Андрій, відвідувачу. Частина з вас до нас прийде на факультет, ми вас чекаємо, ми чекаємо від вас наукових робіт, ми чекаємо від вас, щоб ви були кандидатами, доцентами, професорами, академіками.
І нема такого солдата, який би не вмів стати генералом. Я хочу, щоб тут прекрасна половина нашого людства, більшість, я хочу, щоб у вас все склалося якнайкраще в житті. Може не скільки в роботі, скільки в житті. Щоб ви знайшли свою половину. Щоб ви народили чудових дітей. Щоб у вас все склалося в сім'ях. Коли буде нормально все в сім'ях, і робота буде клеїтись. Я хочу, щоб ваші батьки вами раділи, за вас гордилися. Я хочу, щоб ви не забували нашу альма-матер. Це сьогодні, ви знаєте, десь втомлені, десь хтось, може, не все вийшло. Але на той такий час, на 5 років ви спробуєте зустрітися, по-перше, дуже важко буде до кому колективі зібрати, тому що кожному будуть такі життєві проблеми, і вони не дозволять вам зібратися. Я б хотів, щоб ви сьогодні один з одним поспілкувалися. Ви згадали найкращі свої моменти в нашому університеті. Я надіюсь, що ви його будете любити, так як любимо ми його всі присутні і ті, хто не присутні. Я хочу, щоб і навчання, і ваша подальша доля була зв'язана з найпрекраснішими моментами в вашому молодому прекрасному житті. Шановні колеги, дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже здійснення всіх ваших мрій, хай всьому всьому вам допоможе Бог і щасливу вам дорогу. За вас! Івано-Франківський медичний університет. Ура! Дякую. Правильно, будьмо! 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 Бажаю щастя, скажімо один одному. Бажаю щастя, скажемо усім. І неприємності забувши і в тому. Сердечним словом світ благословить. Бажаю щастя, скажімо один одному. Бажаю щастя, скажемо усім. І неприємності забувши і в тому. Сердечним словом світ благословить. Ви не бійтеся зігріти чи підтримати когось. Заплетіть пахучі квіти у вінок тугих колос. Не шкодуйте, не жалійте слів, де щирість і тепло. І добро повсюди сійте, щоб у душах проросло. Бажаю щастя, скажімо один одному. Бажаю щастя, скажемо усім. І неприємності забувши і в тому. Сердечним словом світ благословив. Бажаю щастя, скажімо один одному. Бажаю щастя, скажемо усім. Шановні друзі, я думаю, що треба випити за наших родин, які нас народили. Які нас народили і виховали перші. І родила мене у моя грани села. І доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. І рушни вишивани на щастя дала.
Вечір тихо згас, і знову ніч на виднокрузі. Я лину подумки до вас, мої близькі й далекі друзі. Я кличу вас до себе в дім і відкриваю двері тихо, і відчуваю дивну втіху у серці стомлені мої. Друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, я з вами разом і сміюсь, і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Я буду вдячний небесам, допоки є моря і доли, за те, що з лихом сам на сам не залишався я ніколи. Що поруч билися серця в часи зневіри й огуди, що є на світі справжні люди, яким я вдячний до кінця. Друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, я з вами разом і сміюсь і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, я з вами разом і сміюсь і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Yes.